Більше жодного шансону на повну гучність у маршрутках. Народні депутати хочуть заборонити трансляцію будь-яких звуків у салонах автомобільного громадського транспорту. Водії таксі ж зможуть вмикати музику лише за згодою обох сторін. Чи сумуватимуть українці за музичними хіт-парадами водіїв маршруток? Дивіться у сюжеті. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Іскрівська. І все, тільки інформацію про поїздку зможуть чути пасажири наземного громадського транспорту. Народні обранці хочуть заборонити акустичне насильство маршрутних таксі. Якщо за відповідний законопроект проголосують, водії рейсових автобусів у салонах не зможуть транслювати музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали. Нардепи переконані, що це створює дискомфорт для пасажирів. Особливо гострою є ця проблема на автомобільному пасажирському транспорті всіх видів. Пасажири змушені упродовж поїздки, іноді багатогодинної, слухати нав'язливі звуки, яких вони не замовляли. Така ситуація є неприпустимою і порушує природнє право людей на власний приватний простір і тишу. Негативно впливає на дотримання прав людини, громадське здоров'я та безпеку на транспорті. Проте деякі пасажири не згодні з парламентаріями. Мовляв, музика їм підіймає настрій. Люблю такой шансон, все-таки вот такая интересная тема. Вот я любитель шансона, поэтому мне нравится. Хоч іншим таки не байдуже на так зване акустичне насилля. Залежить від того, що, звісно, бо якщо це русський шансон, то, то мені не впадло навіть зробити водію зауваження за такі штуки. Я погоджуюсь, що типу, це раціонально. Ніяк, я її не слухаю. Вообще, конечно, лучше б її не було. Ну а дехто повністю підтримує народних депутатів, бо втомився від гучної музики, яка зазвичай не подобається. Погано. А чому? Тому що я взагалі не дуже люблю музику. І люди люблять різну музику, тому як це можна вгадати? Народний депутат, член Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Володимир В'ятрович пояснює, що пасажири не повинні поділяти будь-які вподобання водія, а кожен у своїх навушниках може слухати все, що душа забажає. Повага до особистого простору кожного допоможе уникнути конфліктів. На жаль, щоб до цього дійти в Україні, потрібно ухвалити окремий закон. Було багато скандалів, пов'язаних з тим, що пасажирів навіть висаджували. Я теж був учасником таких гарячих суперечок. Сподіваюся, після прийняття закону такого не буде. Володимир В'ятрович додає, що відповідальність за порушення тиші в маршрутках буде лежати на перевізниках. В кращому випадку йому загрожуватиме штраф, у гіршому – позбавлення ліцензії. Над відповідним законопроектом працюють більше року. Депутат переконаний, що зараз є всі підстави, аби його прийняти. Я думаю, народним депутатам необхідно, перш за все, думати про більш важливі речі, адже це дуже музика в громадських місцях дуже просто рішається. Навушники, уші, біруші. Я думаю, що це не головний законопроект, за який треба там думати і переживати. Проте слухати музику на смак водія залишається дозволеним в таксі або під час нерегулярних пасажирських перевезень. Головне, щоб для цього була згода обох сторін. Ігор та Владислав – батько та син, які займаються пасажирськими перевезеннями. Розповідають, що пасажири самі часто просять увімкнути музику. Мовляв, так усім їздити веселіше. Здебільшого ні, всім наша музика подобалася і ніхто не мав ніяких заперечень проти цього. Музика не звучить громко і давайте ми вже повлаштовували телебачення, поставили, робимо нормальні автобуси, тут все нам забороняють. Шофери додають, що їхнє правило, аби пасажирам було комфортно. А якщо всі учасники поїздки будуть поважати одне одного, то їздити буде і легше, і веселіше. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».